Олег Ляшко, Радикальна партія. Після рішення уряду про підвищення цін на газ катастрофічно зростає заборгованість по комуналці. Більше 70 мільярдів гривень сьогодні ця сума. Кожна третя українська сім'я не платить за комуналку, тому що в людей немає грошей. Мізерні зарплати, мізерні пенсії, високі ціни на комуналку приводять до того, що в людей забирають субсидії, відрізають газ і через суд можуть забрати квартири. Я питаю урядовців, чому механізми соціального захисту громадян, які не можуть платити високу ціну за газ, не працюють? Чому зростає комуналка, яка веде до колапсу житлово-комунального господарства? Що уряд робить для того, щоб повернути 1,5 мільярда гривень премії, які голова «Нафтогазу» Коболєв виплатив сам собі і вивів в офшори, пограбувавши кожну українську сім'ю? В'ячеслав Кириленко, будь ласка. Шановний Олег Валерійович, багато є правди у ваших запитаннях. Людей завжди турбує і турбувала житлово-комунальна сфера. Ви знаєте, що у нас тривають неоднозначні дискусії з НАК «Нафтогаз України». І це відбувається прямо на засіданнях Кабінету міністрів України. Під тиском уряду і прем'єр-міністра особисто уже більш ніж на 300 гривень ціна на газ зменшена для споживачів, і ми будемо продовжувати роботу в напрямку, аби житлово-комунальні тарифи, ціни і все, на що люди витрачають свої кошти, зменшувались. Правда, ми також обмежені реальними економічними можливостями, які диктуються економічним становищем в Україні, а відтак і бюджетними можливостями. З приводу субсидій, то ця програма на особливому контролі Кабінету міністрів України. І зараз детальніше щодо програми субсидій розповість держсекретар Міністерства соцполітики Іванкевич Віктор Вікторович. Будь ласка, Іванкевич, включіть мікрофон. Шановні народні депутати, сьогодні закон про державний бюджет на 2019 рік передбачено видатки на видання населенню житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг загальною сумою 55 мільярдів 95,6 мільйона гривень. Станом на сьогоднішній день розмір перерахованих коштів житлових субсидій відповідно до затвердженого плану графіку фінансування виплати житлових субсидій в грошовій формі, готівкою та в безготівковій формі становить 432 мільйони, з них в квітні 301 мільйон гривень. На рахунок Мінсоцполітики відкритий в Ощадбанку для виплати субсидій грошовій безготівковій формі. З них станом на 8.4 перераховано надавачам послуг 135 мільйонів гривень, з них в квітні 106 мільйонів гривень. Наростаючим підсумком з початку монетизації житлової субсидії 8 мільярдів гривень, з них в квітні 4 мільярди гривень пенсійному фонду для виплати житлових субсидій в готівковій формі для осіб, які отримують пенсії. 23 мільйона гривень у квітні місяці пенсійному фонду на покриття витрат за послуги з виплати та доставки цих виплат Укрпоштою. 3 мільярди гривень, з них в квітні 1 мільярд гривень Ощадбанку для виплати житлових субсидій в готівковій формі через платіжну систему «Система термінових переказів. Швидка копійка» для осіб, які не отримують пенсії. Крім того, інформую, що станом на 23 цього місяця Ощадбанк було виплачено 2,7 мільярда гривень житлових субсидій готівкою особами, які були ідентифіковані як пенсіонери. Дякую вам. Ще Розенко. Розенко. Я ще пару слів по системі субсидій хочу додати. Віктор Вікторович сказав про цифри. Я хочу сказати про філософію і ідеологію. Вона не змінюється. І сьогодні, справді, це є одна із пріоритетних програм, за якою уряд дуже уважно стежить. Ви знаєте, що програма реформування системи субсидій триває. З 1 березня ми перейшли на новий вид видачі цих субсидій в готівковій формі. Зараз проходить непростий етап переходу на готівкову форму розрахунку з людьми. Вперше в історії України ми здійснюємо такий масований перехід із десь корупційної безготівкової форми
скажімо так, розрахунку між споживачами електроенергії на чисту, прозору систему готівкового розрахунку. Тому в цьому процесі ми бачимо тонкощі, в цьому процесі ми бачимо певні помилки, які ми будемо намагатися найближчим часом врегулювати. І хочу вас повідомити про те, що буквально тиждень тому уряд прийняв відповідні зміни і доповнення до системи субсидій, і ми вже сьогодні внесли такі пропозиції щодо того, що на новий опалювальний сезон не буде у нас 100% здачі заяв і переоформлення субсидій, коли люди знов приходять, подають заяви. Ми прийняли рішення, що з 1 травня 90% субсидіантів отримують перерахунок субсидій на новий сезон опалювальний в автоматичному режимі. Ми стежимо, ми дивимось і в подальшому за допомогою народних депутатів України, які також спілкуються з людьми, ми готові і далі вдосконалювати цю систему з головною метою. Вона має бути простою, зрозумілою і доступною до кожної людини, яка потребує субсидії.